Шведський флагман з виробництва телеком-технології Ericsson закриває своє представництво в Росії. До кінця року компанія звільнить увесь персонал, зокрема і тих, хто здійснював підтримку обладнання на мережах операторів зв'язку. Найбільшими покупцями компанії у РФ були МТС і Телету. На обладнанні Ericsson працювало 20% ринку, і це значна проблема для галузі. Ericsson і Nokia ушли поки що із Росії. Раз вони уходять, что мы имеем? Отсутствие запчастей, отсутствие возможности там ремонта и так далее. Это очень опасно для связи. Как говорится, взять неоткуда. Оператори зв'язку вже відчувають нестачу європейського обладнання. Вони відчайдушно шукають, де його купити за будь-яку ціну. Та міркують, що робити, коли і ця шпарина закриється. Понятно, що у нас є Huawei, да, но якщо у вас в каком-то регионе сеть на Ericsson, например, да, вы не можете взять туда и воткнуть там Huawei немножко, чтобы ее расширить. У нас обложили со всех сторон, к сожалению, и бьют по самым уязвимым местам, потому что связь — это все теперь у нас, и развлечение, и общение, и финансы, и телемедицина, и образование, и бог знает что еще, госуслуги и так далее. Без этого невозможно. Так что уход тех, кто давал возможность поддерживать оборудование в нормальном состоянии, он означает очень такую проблему быстро нерешаемую. Насправді, для пересічних росіян це вже вилилося у здорожчання зв'язку та зменшення гігабайтів мобільного інтернету в пакетних умовах. На сьогодні всі оператори повідомили про збільшення вартості своїх послуг подекуди на 60-80%. Жити чуть-чуть скромніше придеться. Мы, конечно, роскошно жили до сих пор. У нас был практически неограниченный доступ ко всему в интернете. У нас было огромное количество западных всяких программных программ и мессенджеров, чего хочешь, и хостингов. И тут все, особенно молодые, плясали и прыгали в кадре. Вот с этим придется повременить. І якщо у великих містах люди стикнулися просто з прикрими незручностями, то мешканці неосяжної російської глибинки ризикують так ніколи і не пізнати благ цивілізованого життя, як мобільний зв'язок та інтернет. Адже на тлі санкцій російський уряд зупинив обов'язкову програму з розширення телекомунікацій у важкодоступні населені пункти. В первую очередь все новые проекты будут заморожены, потому что оборудование для новых проектов однозначно не будет. И дальше вопрос, как поддерживать. Латати дірки після виходу західних компаній в російському уряді розраховують через співпрацю з китайцями. А ще покладаються на своє хвалене імпортозаміщення. Над ним у телекомунікаційній сфері, до речі, працюють уже добре десятиріччя. Проте... Саме ужасне, що... Все, даже те российские решения, оборудование, которое сейчас есть, они все базируются на чипах, которые производят глобальные вендоры или по контрактному производству в Тайване. Найгіршого ж гравці ринку очікують на початку наступного року, коли вичерпаються складські запаси комплектуючих. Щоправда, повного телекомунікаційного колапсу у Росії аналітики не прогнозують. Але й притомних перспектив розвитку не бачать. І це на тлі стрімкого прогресу у всьому світі. Юрій Куцей, Ольга Жедецька. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».